Кипить робота у резиденції Санта-Клауса у Лапландії. Ельфи розподіляють листи від дітлахів. Щодня сюди надходить 30 тисяч конвертів з усіх куточків планети. Побільшало і туристів. Побувати у Касці перед Різдвом приїжджають тисячі мандрівників. Традиційно Санта, якого тут називають Йолупукі, підготував звернення до людей у всьому світі. Цьогоріч бородатий чарівник просить берегти довкілля. Знаєте, я ціную доброту, радість, дружбу і любов до природи, бо вона вже давно у біді. Але разом ми можемо зробити один подарунок – допомогти довкіллю. Усім веселого Різдва!